Дніпро – місто мрії. Насправді у нас є все для того, щоб жити класно в своєму рідному місці. У нас є ріка Дніпро, у нас є величезні просторні проспекти, у нас є затишні парки та великі сквери. І на все це є бюджетні кошти, щоб довести це до ладу. Тому я, звісно, вітаю огородян з Днем міста і бажаю вам наступного разу обрати того мера, який буде правильно використовувати бюджетні кошти, щоб дійсно ми могли насолоджуватися тим містом, в якому мешкаємо. З Днем міста, зі святом!